СБУ викрила схему розкрадання гуманітарної допомоги на Львівщині. 3 тисячі вилучених бронежилетів передадуть Збройним силам України. Організатору схеми уже повідомлено про підозру. За даними слідства, зловмисником виявився 42-річний керівник одного з рекламних холдингів України. Разом зі спільниками він організував завезення продукції військового призначення під виглядом гуманітарної допомоги. Аби отримати дозвільні документи для безперешкодного перевезення амуніції через кордон, ділки вводили в оману посадовців ЗСУ. Зокрема, брали гарантійні листи від військової частини і ввозили спорядження. А потім, замість безкоштовної передачі на потреби ЗСУ, продавали цю продукцію, отримуючи прибуток. В ході обшуків правоохоронці виявили 3 тисячі бронежилетів на суму близько 25 мільйонів гривень, які були завезені в Україну як гуманітарна допомога армії. Після проведення експертизи вилучена амуніція буде передана на потреби ЗСУ. Підозра організатору схеми оголошена за частиною 3 статті 201.2. А це – незаконне використання з метою отримання прибутку гуманітарної допомоги, благодійних пожертв або безоплатної допомоги. Слідчі дії тривають. Ми нагадуємо, що на початку червня СБУ викрила одного з виконавців вказаної протиправної схеми. Зловмисника було затримано на гарячому під час продажу партії бронежилетів.